лежить тут, а не тобі! Лук нам не нужен, ми вже були там! Цей чоловік опонує двом десяткам односельців, що зібрались в центрі Райгородка. Він тут єдиний прихильник приєднатись до старостату з центром у селі Лукнів. З періоду розпаду СССР у Лукнові збереглося все. Так? Що у Вільному збереглося? Нема нічого. Так до чого приєднуватись? Якщо там, якщо є голова, тільки у Лукнові. У Вільному нема нічого. Ці ж люди, жителі Райгородка і Жернівок, тут зібрались, бо хочуть об'єднати з селом Вільне. І вони проти приєднання до Лукнівського старостату. Незручно людям добиратися до Лукнова. Це закоулок, а Вільне чи Вільне центр, всі дороги сходяться. Від Жернівок до Вільного 3 кілометри. І це село по дорозі до Коропа, центру громади. Лукнів в протилежному боці, і до нього втричі більша відстань. Для Райгородка добиратись до Вільного теж зручніше, каже жителька села Людмила Скорик. Ми в газеті почитали, що нас приєднують до Вільного. Ну, ми так і думали за це, що нам просто туди рука. На сесії Коробської селищної ради, що була в лютому, депутати вирішили інакше, каже Людмила. Виходить, що на сесії обирають, що нас приєднують до Лукнова. Ми ж це почули, обурені зразу, думаємо, ну що нам робити? Ми, ініціативна група у кількості 6 чоловік, обійшли 2 села, зібрали підписи, хто за Лукнов, хто за той, хто до Лукнова, хто до Вільного. Тетяна показує підписи – 157 за Вільне, 82 за Лукнів. Враховуючи це, у березні депутати голосували повторно. Варіант за Вільне знову не набрав потрібної кількості голосів. Люди проголосували за Вільне. Депутати проти чомусь, наче хтось на них давить, людей не слухають. Більша частина депутатів не підтримує через те, що тут цим, як кажуть, балом править у нас Гейко. Він місцевий житель, Лукнова житель, він депутат Коробської ОТГ, нашої Коробської громади. Ці люди стверджують, їх приєднали до Лукнова, бо питання лобіює місцевий фермер Михайло Гейко, депутат від партії «За майбутнє». Ми за його голоси дали, ми думаємо, що свідок наш, він підтримує наші інтереси. Ну, так він сказав, от, знаєте, як його така думка прозвучала на сесії, я свого села загнобить не дам. Тобто, якщо ми не приєднаємось до того, 2 села до Лукнова, так ми загнобимо його село. І ми знаємо, чого він хоче приєднати, ну, у нас ще земелька трохи є, трохи лісу у нас є. З журналістами депутат Михайло Гейко спілкуватись не схотів, на зустріч до людей не з'явився. Михайло Миколайович. Ми вас запрошували на сьогодні на телебачення, на яке приїхали. Будь ласка, чого не приїхали до нас? Як депутати? Каже, ваше телебачення, ви туди знімаєте, що я артист. Люди запрошували інших депутатів на зустріч. Ніхто з тих, що голосували за приєднання до Лукнова, не з'явився. Селяни тоді самі поїхали до Коропа, до секретаря селищної ради Михайла Мазуренка. Він з тих, хто голосував за приєднання сіл до Лукнова. Каже, свою позицію не змінить. Зібрані підписи жителів Жернівок та Райгородка – не аргумент. Процедури опитування або інших процедур місцевих жителів не прописані в законодавстві. Частина жителів Райгородка і Жорнова, да? Ви, виходячи із власних своїх бачень, виразили свою позицію в тому, що вони хочуть приєднати свої села до Вільного. Ось ці представники, які тут. Інша частина людей виразила свою позицію приєднання до Лукнова. Єдиний з місцевих депутатів, хто з'явився на зустріч з селянами, був Ігор Вегера. Виникає конфлікт. Лукнівське керівництво хоче укропняти Лукнів, місцеве населення хоче бути ближче до Коропа, бути, щоб їхній старостат був в напрямку Коропа, а не в іншому боці від Коропа. Ну і думка депутатів, як таких, вже на голосуванні розділилась. Там буквально відбувається 50 на 50. Депутат Вегера каже, питання, куди приєднати жителів Райгородка та Жернівок, ще раз обговорюватимуть на сесії. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.